Вітаємо, наші любі друзі! Привіт! Ми знаємо, що новорічні свята зараз у розпалі. Люди святкують та готуються до святкування Різдва Христового, а також закуповують якомога більше таких подарунків собі, рідним та своїм близьким людям. Ще ми знаємо, що зараз погода, вона досить така сніжна, і наші прогнози, вони очікуються, звичайно, що буде сніг, і ми готуємося також до сніжних забав, оскільки зима – це така пора, коли треба якось святкувати це і вдома в будинку, в теплі, в затишку, і на вулиці, в сніжних кучугурах. Саша, як ти взагалі на вулиці справляєш свої такі снігові розваги? Я граю з друзями в сніжки, катаємось на санках. А які ти ще знаєш такі, можливо, якісь тебе поради, або ще якісь такі приховані таємниці стосовно, як ще можна провести своє дозвілля на вулиці взимку, коли на вулиці холодно, мороз, а в хаті просто сумно і хочеться снігу? Ще можна зліпити сніговика. Як ти взагалі? Яких ти сніговиків? Яких ліпиш сніговиків? Великих, маленьких? Маленьких. А великих? Великих теж іноді. Я пам'ятаю, що в дитинстві я взагалі ніколи не могла, не вдавалося в мене зліпити сніговика. І в мене постійно виходили якісь такі незрозумілі фігурки. І, це були явно не сніговики, але щось подібне. Я їх завжди називала сніговиками. А ще які ігри зі снігом тобі взагалі відомі? Які є? Кататися на лижах. А каталась колись на лижах? Ні. А хочеш спробувати? Хочу. Це теж дуже така весела гра. Я ще знаю дуже багато методів, виявляється, зі снігом можна гратися і придумати дуже таких різноманітних ігор. Наприклад, можливо, ти бачила, на деревах можна виліплювати якісь такі певні фігурки зі снігу, там, зайчиків, кроликів, якісь певні, можливо, там, зображення. І це досить кумедно, коли ти йдеш вулицею і спостерігаєш на кожному стовбурі дерева якийсь певний там тваринку або ще щось. Як ти думаєш, як таке можна? Цікаво, не цікаво? Цікаво. А ще, як би було цікаво прикрашати вулиці сніжками? Не знаю. Можливо, ще якісь штуки ліпити. А як ти, до речі, кольоровий сніг тобі як? Які враження викликають? Цікаво. Дивись, якщо знаєш ще такий один метод, дуже такий цікавий, коли можна просто сніг розмальовувати. Дивись, це коли ти береш якийсь там балончик, або певний якийсь суміш, або барвник харчовий, або ще якусь таку кольорову фарбу. Йдеш на вулиці і весь сніг просто поливаєш так цими різнокольоровими фарбами. Як тобі така ідея? Незвично, але дуже цікаво. Як би ти, що б ти намалювала на снігу, щоб ти якби взагалі застосувала цей метод, коли б я тобі зараз дала балончик, і ми з тобою пішли б просто на вулицю малювати і творити наші художні такі от мистецтва? Я би намалювала якусь тваринку. Тобі не вистачає тваринок на снігу. Зараз дуже такі тварини всі позасипали, і ігор таких, як немає. Ну, а насправді, я хочу сказати, що дійсно таки, хоч на вулиці і мороз, хоч і сніг, хоч сніг навіть є або немає його, можна завжди влаштувати собі свята. І зараз ми у нашому сюжеті покажемо вам і розкажемо, які взагалі бувають такі цікаві ігри, власне, і саме з снігом. Тож, дивимося. Ігор зі снігом не існує серед маленьких та дорослих дітлахів. Адже і тут потребується чимала творчість та креативність. Якщо ви не знаєте, чого б хотіли втіяти на вулиці, де скрізь кучугури, а звичайні сніжки вам набридли, то зараз порадимо декілька оригінальних ідей. Сніговички. Зовсім не обов'язково ліпити великих сніговиків. Можна зліпити мініатюрних та прикрасити їх. Цих сніговиків можна зліпити будь-де – на дереві, на лавці, на підвіконні, на що вистачить фантазії. Малювання на снігу. Візьміть з собою на прогулянку фарби. Можна підфарбувати сніговиків, намалювати їм щічки, одяг. А ще можна підготувати пульверизатори з водою, у якій розведені фарби або харчові барвники. І вперед прикрашати барвами білосніжні вулиці. Сніжний дартс. Намалюйте на стіні або прямо на снігу мішень і намагайтеся потрапити в центр чи то сніжкою, чи то рукавичкою. Також дуже цікавим заняттям буде детальний огляд сніжинок. Візьміть лупу і вперед милуватися красою. На снігу можна малювати. Наприклад, із слідів можна робити різні картини, писати букви і цифри. А також здивувати перехожих. Виріжте з фанери або картону свої сліди і гайда на вулицю. І наостанок можна зробити снігового янгола. Ну
от, власне, виявляється, скільки всього можна цікавого дійсно створити, граючись на вулиці із снігом. Ти про які методи раніше слухала, або чула, або якісь, можливо, ти її виконувала, власне, на своєму досвіду? Я робила снігового ангела. І як тобі це відчуття? Незвично. Я теж колись робила заради такого експерименту, мені дійсно було цікаво його зробити. І дуже таки, знаєш, я лягла і такий, ну, реально класний настрій, так? Так. Знаєш, що дуже часто, ну, дуже багато гуляти на вулиці нам не рекомендується, тому що дуже холодно, можна застудитися тощо. Тож, після такого активного відпочинку нам треба що зробити? Піти додому. Так, як ти відпочиваєш після таких шалених вражень на снігу? П'ю чай та дивлюсь новорічні фільми. А що тобі взагалі підіймає новорічний настрій? Новорічні фільми, я допомагаю мамі готувати новорічні страви, прикрашаю ялинку та квартиру. А ще що? Можливо, ще якісь там якісь певні новорічні страви в тебе, якісь саме за особливими рецептами чи як? Ні. Чи прості новорічні страви тобі піднімають настрій, так? Так. Я думала, можливо, якісь там певні зірочки або якісь певні ялинки, там ти з чогось там робиш, з якихось там крему чи що? Ні. Дуже багато таких страв цікавих є, але все одно дуже багато є і методів, як і справити і Різдво, і Новий рік відсвяткувати, і погратися із снігом. А до речі, з снігом часто, ну, взагалі, гра ігор багато і ще знаєш? Ні. Чи ти взагалі так на сніг? Я не люблю дуже сніг, я не дуже люблю сніг. Ну, це все головне виправити, оскільки дуже багато методів цікавих, ось які ми вже навели, можна зараз прямо йти і експериментувати, аби були там сильні кочухури і ще. А до речі, ти любиш як взагалі? Коли багато снігу на вулиці, чи коли снігу поменше? Коли багато. Коли багато снігу і кочухурів, можна ліпити сніговиків. Так. А ще головне, щоб сніг ліпився і можна, ну, було дійсно таке з нього щось зліпити. А стосовно оцих листів Дідові Морозові, ти колись писала? Так. Що ти взагалі, як тобі таке листівка, як ти думаєш, привітання? А до речі, Діда Морозові, от ми завжди Діду Морозу щось запитуємо, щось просимо, прохаємо. А чи дякуємо ми йому за те, що він нам подарував минулого року? Ні. А от бачиш, а це ми даремно так робимо, оскільки Дід Мороз, він також людина, якого теж треба віддячувати. Тож, що треба зробити наступного року в листі написати? Подякувати. Як ти його подякуєш, до речі? Дякую за подарунок, який ти подарував мені у минулому році. Так, а ще також дуже часто треба віддякувати Діда Мороза і всіх, хто нам дарує подарунки, і взагалі дбати святковий настрій. Ну, а наразі ми з вами мусимо прощатися. Ми вам даруємо як і наш новорічний настрій, так і разом з ним наш новорічний мультик. І бажаємо вам веселих свят та приємного настрою. До побачення.